Корчма де була? Корчма? Ага. Корчма була там, де перший спозінник побудував. А, на березі він тут, так? Ага. На березі тут? Під берегом корчма була, сюди ага. Були. Ага. Ага, і так потім сюди вибрали, геть. Угу. Були вишкаряли, ще сюди там були, якісь сюди сиділи решт. Загребли около стіки, ну якась кушнена там. Вигнали, села не було кожне. Українці самі собі були.